Ну що, доброго дня. І сьогодні до нас на столу потрапив отакий от маленький девайс. Це в нас представник фірми Alcatel Pixie One Touch модель 4013D. Так, ну як ви бачите, він не новий. І справа в тому, що він був суттєво пошкоджений, оскільки на нього наступили і трошки розчавили екран. Ну, в чому це, як це виражається і як це побачити. Ну, якщо ви вмикаєте телефон і бачите, що у вас отака от гарна заставка нова з'явилася, то знаєте, що ви пошкодили не тільки сенсорний слой, оскільки деякі вважають, зараз я сенсор поміняю і все, і в мене знову все буде світити, як завжди, і все буде добре. Ви можете замінити на один сенсор, проте телефон таким чином ви не полагодите. Вам потрібно купити і новий екран, оскільки, як ви бачите, є тріщини відповідні радіальні, і це вже пошкодження матриці, тобто не відображається відповідно картинка. Ну і друга помилка, деякі вважають, що може екран пошкоджено там позаду, а сенсор залишився цілий. Не треба шкодувати грошей, оскільки якщо ви поміняєте екран і не заміните сенсор, то він у вас вийде з ладу за декілька тижнів, в кращому випадку, в гіршому за декілька днів. І вам доведеться купувати ще й новий сенсор. Тому не економте, купляйте одразу і сенсор, і екран, і переходьте безпосередньо до ремонту. Ну що? Здається, я пояснив, в чому проблема. Давайте переходити безпосередньо до ремонту, а зараз ми будемо розбирати корпус для того, щоб замінити екран і сенсор.
Ну що, ми розібрали наш телефон, і головною метою цього було впевнитись, що материнська плата нашого телефону в робочому стані. Оскільки, якщо б вона була понівечена, то, мабуть, ми вже б не змогли зібрати нашого телефону докупи. Смислу не було б підключати на сен... не купувати, не підключати на сенсор, на телефон, на екран, оскільки все поламане. І так, наскільки ми бачимо, материнська плата, вона багатошарова і з тильної сторони, яка прилягає до екрану, вона ціла. Тобто ми не бачимо жодних фізичних пошкоджень, не тріщин, не подряпин, нічого. З внутрішньої сторони вона також ціла, тобто нічого не відвалилося, всі кнопочки на місці, розйом цілий, камера теж на місці, нічого, здається, жодної дорожки не пошкоджено, контакти також цілі. Тобто з цією материнською платою можна працювати. Щось мені підказує, що якщо ми під'єднаємо до неї цілий екран та сенсор, в нас знову буде цілий нормальний телефон. Так, останньою частиною буде роз'єднання оцієї лялі. Здається, що воно суцільне, але якщо ви будете купувати, знаєте, ви купите окремо сенсор, окремо екран, а оця от пластикова частина, вона у вас і залишиться такою, як була. Тобто зараз нам треба, оскільки тут воно все на скотчі, там, ліпких поверхнях, самоклійці, і щось таке, то треба нам оце розділити. Як це зробити? Беремо фен. Можна взяти звичайний фен, можна взяти будівельний фен. Я буду брати будівельний фен, але на першій швидкості, тобто він на першій кнопочці, тобто нагрів буде не більше, ніж до 240. Звичайний фен також може дати таку температуру. Треба всю цю конструкцію підігріти, а потім ми вже можемо по шарам його знімати. Ми знімемо спочатку сенсор, потім від'єднаємо екран, чи навпаки, спочатку від'єднаємо екран, потім виймемо сенсор. Після чого можна буде вже встановлювати новий сенсор, новий екран і збирати все докупи. Ну що, поїхали. Ну що, як ви бачите, після нагріву все доволі легко відділилося і тримав я це все в руках. А чому я тримав це в руках? Тому що не слід перегрівати, і я якось там пальцями відчуваю рівень нагріву самої системи, щоб в мене не поплавився пластик і все таке інше. Все залишилось цілим, все відділилося нормально. Як ви бачите, в рамочці воно блищить. Це залишки клеючої суміші, скотчу та такого іншого. І тому перед тим, як встановлювати нові запчастини, слід все це почистити. Я для цього буду використовувати спиртовий розчин та палочку для чистки вух, так? Але ви можете використовувати будь-що інше. Головне, не забудьте після того, як ви почистите все від скотчу та залишків клею, гарно просушити, щоб волога не потрапила всередину пристрою. Ну що, наступним етапом буде вже підбір
запчастин, я поясню, як їх вибирати, і безпосередньо їх встановлення. Ну що, ми вже розібрали наш телефон на запчастини. Як ви бачите, він вже у нас розібраний. Ну і зараз я знав вже, що купувати, і купив відповідно на відповідні запчастини, а саме сенсори і екран. Давайте подивимось. Ось нам мені доставили пакуночка новою поштою. Зараз я це розпакую. Так. Ого. Гарно запаковане. Давайте дістанемо з нашого пакунку все, що треба. І почнемо, мабуть, ми з сенсором. І так, як ви бачите, для того, щоб підібрати відповідний сенсор, в нас є відповідні маркування T4334AC1 і GDC T4338D плюс XH. Ну і відповідна розводка. Я розумію, що в деяких випадках, коли ви обираєте новий сенсор, то ну, може вже таку модель не випускають. Тому, якщо нема аналогічних по маркуванню, то дивіться на відповідність по розводці. Оскільки ви можете купити сенсор з невідповідною розводкою, і при підключенні у вас просто не буде він працювати відповідно. Так, давайте подивимося на те, що я придбав. Так, ось наш новий сенсор. Дивимося позаду. Ми маємо відповідне маркування T4334A, але не C1, а A1. І відповідні GDC T4383D плюс XH. Тобто він по маркуванню майже співпадає. По розводці, відповідно, він також співпадає. Якщо ви подивитеся, він аналогічний. Тому я буду вважати, що сенсор у нас буде працювати відповідно. І жодного збою ми не отримаємо. Далі переходимо до екрану. На екрані також є маркування. Позаду на екрані є відповідне TDTNW4021i. Також є маркування на шлейфі. Так, і є маркування відповідне на боковій стороні. Ну і зараз ми будемо дивитися, чи у нас співпадає. Спочатку відповідно я брав для моделі 4013D, тому здається, що проблем жодних виникати не повинно. За розмірами вони співпадають. За маркуванням зараз подивимося. Ну, я не знаю, наскільки гарно видно маркування на шлейфі оригінальному, але маркування на шлейфі цьому відповідає маркуванню на шлейфі оригінальному. FTFT396H346FP7. Позаду в нас жодних маркувань немає. Але на боковій стороні в нас є маркування ТТ. Зараз ми будемо їх співставляти. Так, ми маємо BLU4017-3. Тобто вони відповідно співпадають. Ну що, будемо вважати, що наш новий екран також буде відповідати дійсності. І нам залишилося все зібрати докупи і вже дивитись, як воно буде працювати.
що, ми зібрали нашого телефона докупи. Ну і зараз у нас буде перше пробне вімкнення. І подивимося, чи воно все працює, чи ні. І так вмикаємо. Батарея у нас, по ідеї, повинна бути заряджена. Ну і от, як ми бачимо, Alcatel OneTouch, Android. Все, що потрібно, все у нас є. Світиться, мигає. Ой, який гарний телефончик. Ну що, будемо вважати, що наше перше пробне, що наш перший пробний пуск є вдалим. Зараз ми подивимося, коли воно повністю завантажиться, чи працює сенсор. Якщо і сенсор працює, то будемо, не знаю, вимикати, чи може воно тут до заводських налаштувань вже повернулося. Ну, буде видно, що з ним робити далі. Ні, до заводських налаштувань воно не повернулося. На жаль, екран ми налаштувати не можемо. Аварійний виклик можна зробити. Там сім-карти служби, аварійні виклики, все таке інше, все працює. Ну що, будемо вважати, що заміна екрану і все таке інше у нас спрацювала якомога краще, і тепер телефоном можна користуватися. Ну, на цьому все. До нових зустрічей!